Котики, ось вона, ця переможна хвилина. Ми, звісно, не Оскар. Наша церемонія значно краще. Чому? А тому, що ми даруємо подарунки вам, нашим найкращим, нашим левам. Третє місце. Шкарпетки Лова отримує пан Микола. Пан Микола перший прислав своє відео з відгуком про Берці Аку та кітель Пританка. Пане Микола, я дуже за вас рада. Щиро тішуся, що тепер чудові шкарпетки 4 сезони будуть робити вашу службу, вашу роботу значно зручніше. Зв'яжіться зі мною, хоча я сама знаю, як вас знайти. Друге місце. Сонечко, мій Тарасику. Ця чудова бейсболка. Бейсболка Хелікон. Гарно підійде під вашу форму. Я дуже чекаю, коли ви знову прийдете з своєї важливої роботи. І ваша бейсболка поїде до вас. Ну і безперечний переможець пан Олександр. Олександре, з лопатою в берцях Аку. Тепер у вас будуть кросівки Аку. Ви дуже їх хотіли, і кількість переглядів та лайків вашого відео просто безмежно велика, як для нашого каналу. Тому вітаю вас! Перше місце за вами. Чудові кросівки Аку. Дзвоніть. Приз симпатій моїх особистих в мій день народження залишається в мене. А знаєте чому, котики? Бо ви трішки малувато старалися отримати каремат. Тому конкурс продовжується. І каремат ще чекає на свого власника. Котики, гатіть!